Усім відомо, що незрячі живуть у своєму закритому світі, зовсім чужому для здорових. Але коли хтось щиро прагне допомогти людям з вадами зору не почуватися неповноцінними, то кордони цих двох світів стираються і створюються такі проекти, як інтернет-центр для незрячих і слабозорих. Центр відкрито у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді за сприяння посольства США в Україні в рамках проекту «Інтернет для читачів публічних бібліотек». Наша бібліотека вже продовж 5, навіть 6 років працює над програмою «Обласна бібліотека для молоді читачам з обмеженими фізичними можливостями». В рамках цієї програми проходять різні заходи, і передусім це зустрічі, круглі столи із представниками громадських організацій інвалідів області. І саме лідери громадських організацій, люди, запропонували створення такого центру і в першу чергу потребу людей незрячих і слабозорих у спеціалізованій техніці, спеціалізованому комп'ютерному обладнанню для того, щоб мати безбар'єрний доступ до інформації. Кошти, які ми отримали завдяки гранту від посольства США Україні, ми купили три тифлокомплекси – це автоматизовані робочі місця, комп'ютер і спеціалізовані програми, які дозволяють незрячій людині працювати за комп'ютером і працювати в мережі інтернет. Такий центр єдиний у Тернополі, подібний у західному регіоні є лише у Рівному. Бібліотекарі тішаться матеріальною базою. У них є унікальний дисплей Брайля, який дає можливість незрячій людині друкувати, редагувати тексти і працювати у мережі інтернет. Також новинка у тифлотехніці – це портативний збільшувач Перл, який дає можливість в лічені хвилини сканувати сторінки книги чи будь-який інший друкований матеріал і переносити його в електронний варіант і за допомогою програми екранного доступу JAWS озвучувати цей текст. Ми запустили програму OpenBook, яку було створено за допомогою російської компанії і американської, і відповідно вона російська. Отже, ми її запустили. Беремо книжку російську, ставимо, вибираємо на клавіатурі пробіл, ви можете побачити, бо це вам доступно в лівому, в правому, перепрошую, нижньому куті відбувається сканування. Сканується. Вже, будь ласка, маєте можливість слухати. Чутно вам? Тепер, якщо це зупинити, перед тим, як починати наново сканувати, вибираємо налаштування. Є общі настройки. В общих настройках ми можемо вибрати настройки речі. Бачите, тут вибраний спеціальний голос Катерина. Він вже влаштований. Тут є скорість. Скорість вибираємо, яку вам підходить. 144, 123, 50. Буде доречно сказати, що скорість треба вибирати якнайменшу, а, наприклад, звук, громкість, якнайбільший. Тоді буде краще чутно. Але це треба зробити перед тим, як ми будемо наново книгу сканувати. Бо якщо ми все запустимо так, як воно налаштовано автоматично, в даному випадку 150 швидкість, а звук 70, то воно вам прочитає так, як є, і вам буде, можливо, навіть не цікаво. Це треба все налаштувати вручну. До речі, буде теж сказати, що коли ми вибираємо пробіл на клавіатурі, то ми можемо тільки відсканувати і прослухати. А якщо виберемо F4 кнопочку, то ми не тільки прослухаємо, а і відскануємо, а ще й можемо проредагувати. Серед людей, які популяризували центр серед інвалідів, був Володимир Кочановський. Він інвалід із вадами зору. У нього вроджена хвороба – катаракта. Чоловік каже, вона передається від матері, і хворіють у них уже кілька членів родини. Однак вада не зупиняє їх на досягнутому. Своє знайомство з комп'ютером Володимир Кочановський почав у 1995 році. Тоді було створено громадську організацію «Служба спілкування між інвалідами Тернопільщини», яку очолила його дружина Ярослава. Від фонду Джорджа Сороса вони отримали в подарунок комп'ютер. Звичайно, перше питання виникло – це його озвучення. От. І тоді були програми не такі, тоді ще JAWS-а не було, тобто були простіші програми. Причому, між прочим, програма була для DOS-а, і вона навіть і в 95-му Windows-і винайдена нашим умільцем Картавцевим із Запоріжжя, українцем. І нею користувався весь світ, а потім вже з'явився JAWS, Cobra, MVDA і так далі. Тому зрозуміло, що озвучення комп'ютера дає можливість нормально працювати
працювати сліпій людині на комп'ютері на рівні здорової людини. Тобто воно, значить, програма озвучує все. І менюшки, і те, що ти пишеш. Більше того, навіть графіку сліпі роблять. От. Тому, крім того, значить, появилися, знаєте, для нас сліпих появилися оцей дисплей. От, то есть він, значить, він для, тут є брайлівський рядочок от, буквами. От, і коли ти наводиш на меню, на текст, ну тут небагато, 40 клітинок, то є 40 букв, але в принципі потім потихесенько воно, отак от, воно, як, воно, ну, як біжуча строка. От, і коли ти, наприклад, собі поставив пальця, і воно так під пальцем побігло, і ти собі нормально читаєш текст. Тобто це теж для тих, хто володіє системою Брайля, це дуже, дуже вигідно. Хоча, наприклад, зараз ну, основному озвучення йде, наш тобі читати, коли тобі це... Але це цікаво. Як бачимо, комп'ютер став надійним помічником інвалідів позору. Але для того, щоб упевнено використовувати його у повсякденному житті, необхідно спочатку навчитися ним керувати. І важко собі уявити, яка це праця для людини, яка не бачить ні екрану, ні клавіатури. Організатори центру взяли на себе велику відповідальність – допомогти інвалідам стати частиною суспільства, котре не може обійтися без технологій. Є така постанова Кабінету міністрів про те, що значить, оці пристрої для сліпих мають бути в технічних бібліотеках. Ну, так рішили, значить, що це його. От. І коли, значить, ця постанова прийшла сюди до нас, от, то, значить, вже тут було озвучено. Тут же було все. І тому ніхто, значить, не давав це технічній бібліотеці, а давав, значить, його тут у нас, і оце воно було озвучено тут. Також у бібліотеці є додаткові послуги для інвалідів. Озвучення текстів на замовлення, переведення їх MP3 формат, запис на носій електронний і доставка додому. Ми маємо навіть користувачів із області, з районів, які до нас дозвонюються. Вони цю інформацію поширюють між собою, і ми маємо таку тенденцію до збільшення запитів від таких людей. Передаємо цю інформацію, як тільки можемо, пересилаємо, передаємо автобусом для того, щоб людина отримала свій запит і була задоволена тим, що бібліотека може чимось покращити її життя. Окрім того, ми у цьому центрі надаємо такі послуги, як пошук інформації в мережі інтернет, навчання комп'ютерної грамотності, тому що техніка складна і нам спершу потрібно було її освоїти, щоб комусь допомагати. Тому бажаючи працювати за такою технікою, мають консультації від наших спеціалістів, а також можуть пройти навчання у цьому центрі і у тренінговому центрі, який є на другому поверсі нашої бібліотеки. Про освоєння Володимиром Качановським комп'ютера свідчить вже той факт, що чоловік монтує фільми і працює з графікою. Я зробив фільм про свою сім'ю, зробив фільм, як ми хату строїмо, навіть зробив фільм про нашу бібліотеку. От, тут є пані Ліда, от, і вона так, знаєте, так щось розговорилися ми з нею, яка щось мені сподобалося, я кажу, слухай, давай я зроблю от фільм, там дала пару своїх цих яких фотографій, і плюс я ще взяв з бібліотеки, як ми тут знімали, і ми з нею, і я зробив фільм. Активними користувачами інтернет-центру є учні Тернопільського консультативного пункту Київської міжобласної заочної школи для незрячих і слабозорих. Ще один ресурс – аудіокниги. Нині у бібліотеці зібрано чималу базу книг на дисках. 2 роки тому назад ми отримали велику колекцію аудіокниг із Харкова від незрячої людини, яка збирала цю приватну колекцію і ось виявила бажання передати бібліотеці, оскільки співпрацює із нашими громадськими організаціями, мають особистісні такі стосунки із нашими партнерами, лідерами громадських організацій, які приходять до нас в бібліотеку. І ну, ця колекція така потужна, і багато є цікавої літератури, як зарубіжної, так і української, які можна брати додому і беруть наші користувачі. За допомогою мережі інтернет нині Володимир Качановський збирає докупи свою родину. Хоче створити родинний сайт, який би об'єднав і молодь, і старше покоління Качановських.
І я дійсно почав займатися, тобто почав шукати свої коріння. Тобто, там от, ну, і от, причому це вийшло так, що це не тільки моя ідея, це потім значить, дійшла та ідея до моїх двоюрідних братів, сестер. От, розумієте? І ми тепер сьогодні спілкуємося, ми сьогодні знаємо. Тобто я знайшов приблизно де-то, ну, біля 500 родичів. Причому і адреси я понаходив, значить, там телефони я понаходив. Розумієте? І я оце розсилаю от всім. І знаєте, це дуже-дуже цікаво людям, що от про свій рід. І причому це, як я от роблю це для мене якесь задоволення. Я себе краще чувствую навіть, знаєте, як я оце роблю. І мені це дуже-дуже цікаво, це моє захоплення. Наші родичі по 18 областей, ну майже по всій Україні. Наші родичі, да, але сьогодні, бачите, завдяки цьому ми всі якось знаходимося, знаєте, вже ніби знаємося. Знаєте, тепер вже простіше, бо тепер є інтернет, тепер є ті соціальні мережі, і, мабуть, я це теж хочу освоїти. Хоча я, наприклад, не дуже люблю ті соціальні мережі, але я так думаю, що я ще хочу зробити отаке об'єднання нашої родини в соціальних мережах. Тому що молодь, вона не дуже там тим цікавиться. Їй цікаво соціальні мережі. Я мушу освоїти ці соціальні мережі настільки, щоб я ту всю молодь світу зібрав. От в цьому якомусь такому проєкті, щоб це було, значить, от, щоб ми могли знатися. Але як би там не було, а комп'ютер сьогодні доступний незрячому користувачеві і має величезне значення для нього. Певні проблеми, звичайно, існують, але їх поступово вирішують як самі незрячі, так і люди, проблеми незрячі для яких не є байдужими.